ось ангел доторкнувся до його і сказав йому: «Устань і їж». Ілля глянув, і ось біля його голови була печена оладка із бан води. Він з'їв і випив, і знов заснув. Але ангел Пана другий раз вернувся, доторкнувся до його і сказав: «Устань і їж, бо далека дорога перед тобою». Він устав, з'їв і випив, і, подмацувавшись гретим посілком, пішов він 40 днів і 40 ночей до Божої гори Хору. Вітаю, Слово Боже. Дякую, Пану Богу. Приносила радость, здивление новому дню. Хочем вас сьогодні уславить, багатого на добрину. Нехай ваше щире серце обходить тривога і сум. Молитва нехай вознесеться, і чистиня ваших дум хай кожному з нас буде мила. Здоров'я вам на годы, фізичної, духовної сили, как быть бадьорим завжди, щастя і ласку Божу. Святого дорогу, жадаю вам сьогодні Божого, молитва за вас знову і знову, учить у костюлі і дома, радость несе кожен день, нехай переможе слово, віри не згасне храни, хай служба святая, натхнення, вселяє душу знову і знову. Дякую вам за служення, дякую